Мої перші думки стосовно другого сезону обіцяного Неверленду найкраще можна описати як покірна байдужість. А, те аніме? Аніме про трьох геніальних дітей, що втекли з ферми, бо злі та погані демони намагалися їх з'їсти. Так, аніме, на яке я відреагував відчайдушним знизуванням плечима. Саме по собі воно не було поганим, але також і хорошим його не назвеш, розумієте? Це була історія, що зрештою не потребує продовження. Здебільшого через те, що воно закінчилося на дуже хорошій ноті, ми втекли! Що далі? Як відомо, з відповіді на це питання постали франшизи про Чужого, Хижака, Термінатора та Sword Art Online. Як то кажуть, про вовка промовка. Обіцяний Неверленд другий сезон – це, на диво, продовження обіцяного Неверленду першого сезону, що продовжує історію Рея, Емми та решти персонажів, які зараз мають виживати поза комфортним середовищем дитбудинку у значно суворішому і небезпечнішому середовищі, переповненому демонами та людьми, що хочуть схопити їх. А зараз я маю належно попередити людей, я й досі не прочитав мангу. Я проглянув її одним оком, переважно, щоб побачити, чого фанати здійняли гвалт, тож я типу знаю, як розвивається історія, але, чесно кажучи, у мене немає часу, наснаги чи бажання насправді прочитати її. Як я зрозумів, вони здебільшого пропустили все, що людям подобалося, і зробили аби як те, що людям не подобалося, що, чесно кажучи, навіть таким, як я, дуже помітно, але ми ще дійдемо до цього, не хвилюйтеся. Гадаю, я хотів сказати цим те, що обіцяний Неверленд видався мені такою історією, що значно погіршується та чи переобтяжується із часом. Усе ж, якщо вам сподобалася манга і перший сезон, тоді, гадаю, вам не варто дивитися другий сезон. Якщо ви дивилися тільки перший сезон, ідіть почитайте мангу. Добре, а зараз, коли ті люди здиміли, нумо судити обіцяний Неверленд другий сезон за його заслуги. Шоу продовжує бути хорошим до, я б сказав, четвертої серії. До четвертої серії, я б сказав, загальна атмосфера шоу зберігається цілісною. Після четвертої серії воно починає скочуватися. По-перше, все, що стосується бункеру, відчувається якимось поспішним і незавершеним. Тоді ви також починаєте помічати значну втрату якості анімації шоу. Далі шоу пропускає приблизно рік, аби показати нам героїв, що живуть у якомусь старому храмі, ходять навколо міста демонів і так далі. Ніщо з цього не пояснене, і переважно ніщо, що стосувалося бункера, не мало жодного значення. Тоді у шостій серії з'являється Норман, це нікого не дивує, і буквально за одну серію він вибльовує достатньо сюжетної локшини, аби втопити навіть найдосвідченішу повію. Основна суть полягає в тому, що він зробив щось, що може вбити всіх демонів, але Емма не хоче вбивати всіх демонів, бо вона зустріла якихось хороших демонів, і це значить, що вони можуть жити у мирі та решта лайна. Ніщо з цього не видається виправданим, і це робить Ему на вигляд наївною Мері Сью. Те, що решта персонажів перетворилася на її групу підтримки, також не надто допомагає. І після сьомої серії ви починаєте відчувати скорочену природу шоу. Усе після цього моменту відбувається так швидко, що це немов сама команда хотіла покінчити із шоу якомога швидше. Тож ми маємо цей передбачуваний сюжет, де Норман раптово усвідомлює, що влаштовувати геноцид цілого сраного виду, мабуть, не дуже хороша ідея, і тоді вони йдуть і рятують решту дітей. Там також є поганенькі спроби диверсії, що жодним чином не виправдані, як от зрада лоботомізованого генія. Ніщо з цього не видається виправданим. І тоді, богами клянуся, після вдалої утечі Емма, Рей та інші люди, які мене взагалі не цікавлять, залишаються у світі демонів, і далі відбувається слайд-шоу усього, що вони роблять, і як вони виграли війну за все хороше. Приємно бачити, що єдина різниця між моїм шоу та студійною продукцією – це бюджет на графоній. І все це закінчується поверненням Емми на землю, і жили вони довго та щасливо. Ніщо з цього не видається виправданим. Тож так, навіть якщо ви відкинете факт, що вони сплюндрували мангу, те, що вийшло, теж не є чимось гарним. Воно відчувається стиснутим. Як стислий переказ історії людиною, яка читала тільки частину статті на Вікіпедії, де йдеться про сюжет усіх серій. Усі персонажі історії теж видаються, немов вони стислий переказ. Гемена любов до демонів, чи життя, чи ще чогось відчувається так, немов сценарист хотів зробити сильну протагоністку, не показуючи нічого, що насправді зробило б її такою. А також їхній бюджет закінчився на четвертій серії. Тож насамкінець скажу: Ізабело, відсмокчи! Перепрошую, відсмокчи, обіцяний Неверленде!